І до цього дня в Словаччині відкрили банк для збереження почуттів. Це величезний тунель, у стіні якого, монтовані 100 тисяч маленьких комірок. До них можна сховати дрібнички, цінні для закоханих. Діє така послуга лише кілька днів на рік, зокрема і на 14 лютого. Кладуть на депозит листи, фотографії, квитки в кіно, де минуло перше побачення. Зберігатимуться вони сотні років.